бо моє серце у тобі, дівчаю, запомина. Бо моє серце у тобі, дівчаю, запомина. А в нашім саді росте калина. Хто її не садив і не полива, вона її не стина. Хто її не садив і не полива, вона її не стина. Смотрите, люди. Радіо ЛМФМ прийшло до нас. А я бачу. Вітаємо вас. Ого, яка? Ого! Так ще Маша. Раді вас у нас вітати. Щастя і добра бажаю. Шановні гості, вітаємо вас на 3-му Закарпатському фестивалі «Лемківська вата». Ми раді вітати гостей, які сьогодні прибули до нас в мальовничий куточок Закарпаття на Березнянщині. Хлібом сіллю вас вітає і здоров'я всім бажає. Під веселий рідний спів посилаєм вам уклін. Березняни – найщиріші люди в цілому світі, тож існує традиція пригощати всіх гостей найсмачнішим, найміцнішим самогоном, виробленим майстрами цієї справи. Будь ласка, пригостимо наших гостей. Я вдіновка, так. Настояна на заводку. Вітаємо вас свято, і всіх верхів. Ну, а ти можеш, я тобі ці гроші, я думаю, що так і Почнемо з Америки, бо у нас тут представляють питання Америки. Я вже зразу по ходу представляю. Оце його дочка чарівна. Оце корінні лепки. Операція Вісла їх сюди закинула. Давайте, пригощайтеся. На талант багата наша Руківщина. Майстри на всі руки, газда і газдиня. Вміють різбити, красно малювати, шити, плести, ткати, смачно готувати. Отож, Будь ласка, просимо подивитися нашу. Дякую. Зараз по нашому. Поселився у вас. У нас чесно кажучи, так. Поселився у вас тут хтось із, напевно, Невісти. Березнянщина це не Організація не є традиційним ремеслом. не традиційно, Ну, але кошари були завжди. маємо. Це треба мати час. Думаю, що передав, але він поки що один у нас робить і виставляється, і має бажання так робити, і дарує творить, але для душі робить не на продаж. Купляють від нього. Не на продаж він робить. На продаж не працює, так? Хто сам Ну так, це сидить кожна вдома, робота, робить, кожен так. комплект
не повторили. Це витвір мистецтва. Кожен раз Щось ми виставили. Ні, вже забрали. Це на Великого Березного. Це є Магдалина. Не всі тут поховалися. Дуже гарно було. Не знаю. Ні, то не Солянське. Солянську вже купили. Ховаються, вони професіонали. Добрий день. Добрий день. Ми працювали, бачимо більше. Нам приємно, що ви цим займаєтеся і що ваші роботи тут. То не моя робота, то я не знаю, чи я, але то селянська Пані Магдалина помилка. робота А оцю норти, так, то Стужиця, то на Заброді міст, то робота мастихіном роблена, такі інтересна. А то те, що не потребує рамки, теж нова, така інтересна. Діти, внуки вам допомагають. Ні, я діло в тому, що я ще лише 4 роки. Він покидався і художник, і бабу дерево. Майстер. Це ваші, так, роботи? Так, так. На другий рік я Гарні композиції, гарна думка. Маленько такого закарпатського. Буде ви нам зробіть такий гарний, великий дерев'яний герб Лемки Закарпаття. Да. Ну але то там чудеса, наші хазяйки, серйозно. Витвори всякі такі, що є на що чужині, здобувши визнання, не забувають домівку свою. Рідний наш березний, квітка розмаю, чарівний куток Верховинського краю, щирі вітання й найкращі пісні, сьогодні тобі дочки й сини. Люди повсякчас завжди будуть раді зустріти вас. Рідний наш березний, квітка розмаю, чарівний куток Верховинського краю, щирі вітання й найкращі пісні, сьогодні тобі дочки й сини. Рідний наш березний, квітка розмаю, чарівний куток Верховинського краю, щирі вітання й найкращі пісні, сьогодні тобі дочки й сини. Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вітати вас на 3-му обласному фестивалі «Лемківська ватра». Доброго дня, дорогі гості та запрошені! Сьогодні щиро вітаємо вас на Березнянщині. А для вас прозвучала пісня про Березний. На слова Оксани Мацак, музика Руслани Бесараб. У виконанні солістки Руслани Бесараб та хореографічного колективу районного будинку культури. Керівник Мар'яна Парасич.
Сам Бог велів в такому прекрасному, мальовничому куточку Закарпаття проводити фестиваль «Лемківська ватра», де у понад 200 селах Срібної землі проживають лемки. Це села Перечинського району, майже усі Великоберезнянського, частково Свалявського, Ужгородського, Мукачівського та Іршавського районів. У цих селах лемки зберегли не тільки свою мову, культуру, звичаї і традиції, але й найголовніше – зберегли рідну землю і пам'ять про свій рід. Із найскромніших підрахунків сьогодні на Закарпатті проживає майже 250 000 українців, що відносять себе до етнічної групи лемків. Дорогі друзі, дозвольте третій обласний фестиваль «Лемківська ватра» оголосити відкритим.
відкриття фестивалю на сцену запрошується заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Михайло Михайлович Попович. Виконуючий обов'язки голови Великоберезнянської районної державної адміністрації Марія Іллівна Риган. Депутат обласної ради Василь Іванович Чурей. Начальник управління культури обласної державної адміністрації, заслужений працівник культури України Юрій Федорович Глеба. Костринський сільський голова Іван Станкович Сегеда. Та голова Закарпатської обласної організації Всеукраїнського товариства Лемківщина Василь Васильович Мулеса. До слова запрошуємо заступника голови Закарпатської обласної державної адміністрації Михайла Михайловича Поповича. Шановні учасники, гості та організатори фестивалю, від щирого серця вітаю вас з святом, яке ви спільними зусиллями організували в пам'ять про наших прадідів лемків. І підготувалися через століття історію, традиції наших предків. Розвиваєте їх на кращих прикладах вчинків, вчите і виховуєте молодь та покоління. Честь вам і хвала за таку важливу для всього суспільства роботу. Бажаю вам, щоб вогонь від лемківської ватри зігрівав наші серця і додавав впевненості в завтрашньому дню. Я переконаний, що нинішній Лемківський фестиваль сприятиме зростанню туристичного та інвестиційного іміджу Закарпаття в цілому і Великоберезнянщини зокрема. Саме тому обласна державна адміністрація підтримує зусилля місцевих органів виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо активного пропагування можливостей Великоберезнянщини в різних напрямках її розвитку. Шановні друзі, ще раз дозвольте мені від імені обласної державної адміністрації, від себе особисто привітати господарів і гостей фестивалю, фольклорні колективи, народних умільців, всіх учасників веселого, незабутнього свята, побажати нових творчих здобутків, радості, приємного відпочинку на щедрій Березнянщині біля чудової Лемківської ватри. Ще раз зі святом вас! За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток та пропаганду народних традицій в області та з нагоди 55-річчя від дня нагородження нагороджується почесною грамотою обласної державної адміністрації Бабич Юлія Юріївна, директору будинку культури села Чорноголова. Шановні гості, дуже щиро дякую за таку повагу, за таку честь, що сьогодні мене нагородили цією почесною грамотою. Я віддала культурі 37 років свого життя і думаю, що доки буду жити, буду прославляти нашу вільну Україну. Дякую. До слова запрошуємо виконуючого обов'язки голови Великоберезнянської районної державної адміністрації Марію Іллівну Риган. Шановні всі присутні, я щиро вітаю вас в нашому мальовничому куточку села Кострино. 3 роки тому назад, перше в Закарпатській області, в нас на Березнянщині, запалала перша Лемківська ватра. І з цього часу стало доброю традицією в нас на Березнянщині кожного року проводити фестиваль під гарною назвою «Лемківська ватра». Хочу подякувати гостям з-за кордону, з інших областей, які, попри свою зайнятість, все ж таки знайшли час і приїхали до нас на наше свято. Бажаю всім глядачам, гостям, учасникам фестивалю, всім здоров'я, радості, добра, миру і злагоди. Дякую вам. Великоберезнянська районна державна адміністрація та Великоберезнянська районна рада
нагороджує почесною грамотою Рубця Євгена Петровича, народного умільця, різбляра по дереву, активного учасника з підготовки фестивалю, за багаторічну сумлінну працю та з нагоди проведення 3-го обласного фестивалю «Лемківська ватра». Такою ж грамотою нагороджується мордованець Наталія Іванівна, солістка, художній керівник будинку культури села Малий Березний. Такою ж грамотою нагороджується Дуб Василь Петрович, член спілки художників, активний учасник у підготовці фестивалю. Такою ж грамотою нагороджується Мулеса Василь Васильович, голова Закарпатської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина». За вагомий внесок по відродженню, збагаченню культурно-освітньої і духовної спадщини Лемків Закарпаття та з нагоди 55-річчя дня народження. До слова запрошується депутат обласної ради Чурей Василь Іванович. Шановні земляки, високоповажне панство, запрошені гості. Особливо хочеться відмітити в сьогоднішній гарний літній день. Етнофестиваль «Лемківська ватра» несе в собі такий позитивний заряд енергії, що навіть дощова погода, яка нас намагалася пострашити, не перемогла. Надзвичайно вдячність організаторам фестивалю, який вже впродовж 3 років вінчає собою нашу культуру, Лемківщину, і об'єднує всіх людей, які поєднують свої помисли у цих культурних починаннях. Етнофестиваль у своїй основі несе об'єднавчі фактори. Особливо радісно те, що це є для нас в даній ситуації великобрезнянців, а особливо те, що це є в Кострелі, в моєму рідному селі. Надзвичайно радий вітати всіх, особливо Михайла Михайловича, заступника голови обласної державної адміністрації, керівництво, актив нашого району і всіх вас, із нас, із цим праздником. Слава Україні! Почесною грамотою Закарпатської обласної ради нагород за вагомий внесок у розвиток народної творчості, сумлінну працю, високий професіоналіст та з нагоди проведення 3-го обласного фестивалю «Лемківська ватра» нагороджується методист районного будинку культури Великоберезнянського району Рудійчук Оксана Михайлівна. До слова запрошується начальник управління культури обласної державної адміністрації, заслужений працівник культури України Юрій Федорович Глеба. Шановні присутні, щиро від душі вітаю вас з цим прекрасним, чудовим святом лемківського етносу, традицій, культури, мови, звичаїв, обрядів. На Закарпатті вже багато століть проживають різні народи, різні національності. І тим і є багатий, і тим пишається наш край, що ми не протиставляємо етнос один одному, не протиставляємо культуру і національні відносини, а навпаки намагаємося збагатити, показати, продемонструвати кожен з них. І це створює такий неописуємий колорит закарпатської культури на теренах української культури в цілому.
Великобрезнянщина вже втретє гостинно запалює ватру лемківських традицій. І коли це вже проходить третій раз, ми можемо бути впевнені, що воно відбудеться і в п'яте, і в десяте. І цей фестиваль буде розгоратися, буде ставати масштабнішим. На Великобрезнянщину будуть приходити делегації із всіх куточків землі, де проживають лемки. І це принесе і нам славу, нашим дітям радість і гордість. А ми тим самим робимо неповторну справу увіковічнення культури і традицій наших дідів і прадідів. Щиро вітаю вас з цим святом і щиро дякую всім організаторам цього прекрасного заходу. Управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації нагороджує Цимбалюк Валентину Ярославівну, методиста Великобрезнянського районного будинку культури. Такою ж грамотою нагороджується Поляк Ганна Василівна, молодша медична сестра Великобрезнянської райлікарні, активний учасник художньої самодіяльності клубу села Пекіння Спастіль. Такою ж грамотою нагороджується Мар'яна Василівна Парасич, художній керівник Великобрезнянського районного будинку культури. Такою ж грамотою нагороджується Ярослав Юрійович Реян, різбляр Великобрезнянського району. До слова запрошується голова Закарпатської обласної організації Всеукраїнського товариства Лемківщина Василь Васильович Мулеса. Слава Ісусу Христу, дорогі мої лемки! Дозвольте, ще не пройшло і року, як ми знову з вами зустрілися. І підсумовуючи все те, що було сказано переді мною, що ще буде сказано, я в першу чергу дякую Господу Богу, що Він знову через рік зібрав нас у цьому прекрасному краї Лемківщини, яка дала світу багато талантів, яка дала світу відомих людей. Ви їх всіх знаєте, але наша слава буде ще більшою, тому що тішиться попереднім тільки той, хто не думає про майбутнє, а нам потрібно думати про майбутнє. Я трошки затримаю вашу увагу, але скажу, що нам і наша головна сьогодні задача – це зберегти свою рідну лемківську бесіду, лемківську мову, нашу українську рідну солов'їну, щоб вона звучала по цілому світу, щоб ми цим гордилися, що ми лемки, що ми українці, що ми той етнос, який відомий всьому світу своїми творами, піснями, який відомий своєю культурою, ментальністю, і щоб про нас говорили, що це велика нація великого народу. Я щиро вдячний усім делегаціям, які сьогодні були запрошені і не запрошені, але потрапили. Це делегації Сполучені Штати Америки, це Польща, це Словаччина, це Тернопільщина, Івано-Франківщина, Львівщина. Це міста і села Закарпаття, які сьогодні розділяють разом з нами нашу радість. Я щиро вдячний всім тим, хто долучився до проведення цієї ватри, керівництву обласної державної адміністрації, обласної ради, керівництву районної державної адміністрації, районної ради. Вони посприяли і дійсно тримають це питання під контролем. Але я би хотів сьогодні наголосити на дуже одному важливому моменті. Лемки Закарпаття, на відміну від інших етносів, не мають ще свого на Закарпатті скансенсу, де б ми могли мати свій
такий осередок, де б ми могли завжди зустрічатися, де б в нас був маленький амфітеатр, де б ми могли мати своє постійне місце, де б могли ми розвивати майбутнє, де б ми могли створювати свій маленький музей, де б ми мали свою землю, де б ми мали свій такий клаптик, такий шматочок землі, де б ми себе почували дуже вільно. Звичайно, ми почуваємо себе вільно на всьому Закарпатті, але повірте, що турбаза Красія і пан Василь Іванович, який нас гостинно прийняв, це, звичайно, не стане меккою лемківського руху на Закарпатті. Але я вам хочу сказати, що сьогодні столиця Закарпатської Лемківщини, село Заричево і його музей Лемківська садиба у дуже плачевному стані. Потрібно нам допомогти, користуючись нагодою, що тут присутній заступник голови облдержадміністрації. Я би хотів, щоб нам трошки допомогли підремонтувати цей музей, щоб він не тільки на вулиці була вивіска, що це Лемківська садиба, а щоб це був і справжній музей. Ми вчора там були, а він вже рушиться, пройде трошки часу і його не буде. Сьогодні укладається мною і групою ентузіастів Закарпатський лемківський тлумачний словник. До нього долучилася інтелігенція, мудрі люди, значить, лінгвісти, філологи. Я б дуже просив і обласну адміністрацію, і обласну раду, значить, посприяти нам у виданні цього лемківського словника. Повірте, ми варті того, щоб це зберегти, тому що якщо ми сьогодні це не зробимо, завтра цього вже не зробить ніхто. Ми маємо передати свої знання оцим, які сидять, юним, молодим, красивим, освіченим і талановитим. А звідки вони це візьмуть, як не з книжок, як не з пісень, як не з нашої газети? Дуже рідко виходить наша газета «Лемки Карпат». Знову є у нас і ця проблема. Але попри все це, сьогодні на фестивалі я ще раз би хотів подякувати всім тим, від найменшого 5-річного чи 5-місячної дитинки, яка тут присутня, я бачив на фестивалі, до найстарішого дідуся, який живе історією і надіями про те, що наш не убогий уже, а уже великий лемківський, закарпатський, український етнічний край буде достойно представляти нашу культуру і представляє нашу культуру у всьому світу. Слава вам, слава всім нам, слава Господу Богу і рідній Україні, і рідній Лемківщині, і великим Костринам, які нас уже приймають вдруге. Хай нам з Богом і щастить, хай наша ватра горить на многії і благії довгі віки. Дякую за увагу. Вибачте, що довго. У нас залишилася ще одна нагорода. Організаційно-методичний обласний центр культури нагороджує Марину Василівну Жганич, методиста Великобезнянського районного будинку культури. Просимо вручити нагороду начальника управління культури обласної державної адміністрації Юрія Федоровича Глебу. До слова запрошується Костринський сільський голова Іван Станкович Сегеда. Шановні гості, шановні друзі і запрошені, я від територіальної громади сіл Кострина та Костринська Розтока хочу вас привітати всіх із фестивалем «Лемківська ватра». Хочу побажати вам, щоб ви гарно відпочили, щастя вам, здоров'я, благополуччя, радість вам і вашим сім'ям, радість всім, хто тут прийшов, щоб на другий рік у вас було більше і життя радісне і щасливо ми зустріли. Щасти вам! Для урочистого запалення ватри запрошується заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Михайло Михайлович Попович. Виконуючий обов'язки голови Великоберезнянської районної державної адміністрації Марія Іллівна Реган. Звеселя, бо ми щирі лемки Закарпаття, і лемківщина в нас на всіх одна. Нехай полум'я сьогоднішньої лемківської ватри скликає друзів і гостей до нас на фестиваль.
і іскорки тепла, щирості, любові нехай запалають у ваших серцях і рознесуться по горах і долинах, по всіх домівках. А ми запрошуємо на сцену учасників танцювального колективу районного будинку культури. Керівник Мар'яна Парасик. Що ж, гарно дякуємо цьому прекрасному колективові. А зараз щиро вітаємо у нас на святі фольклорний колектив дитячої школи мистецтв. Керівник Олександра Шелепець. Ваші області. Thank you.
роботи, я полюбка черевики, надію чоботи. На сцену учасників вокального ансамблю, викладачів дитячої школи мистецтв. Керівник Руслана Бесараб. Закарпатські ночі сяють понад плаєм, про любов дівочу, де свіча співає, виснажливі чари, краще в цілім світі, що воно за чари у твоїй трембіті, виснажливі чари. Краще в цілім світі, що воно за чари у твоїй трембіті. Грай, моя трембіто, серце край до краю, хай розкаже вітер, як його кохаю. Скажи від чари, краще в цілім світі, що воно за чари у твоїй трембіті. Скажи від чари, краще в цілім світі, що воно за чари у твоїй трембіті. Що робити мушу, до зорі не спиться, полонила душу, пісня чарівниця. Ти скажи від чари, краще в цілім світі, що воно за чари у твоїй трембіті. Ти скажи від чари, краще в цілім світі, що воно за чари у твоїй трембіті. На пероні, на людній пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і здається, ніхто їх не бачить, а троянди до людей пелюстками кричать. А кохання не можна така. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не зустріти мене і сьогодні. Дарує комусь поцілунок, а хтось хоче троянди червоні, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми кохання, а кохання не можна така. Пана Василя Мулесу, голову Закарпатської обласної організації Всеукраїнського товариства Лемківщина, прекрасного закарпатського письменника. І дозвольте привітати його з днем народженням, побажати йому міцного здоров'я, величезного щастя, безмежного успіху у всіх справах, тепла та злагоди в його домі.
Від щирого серця з днем народження! Дякую, дорога моя Мирошка. Дай мені мікрофон. Я щиро вдячний ансамблю Камелія і пані Мирославі за таке привітання. Це ексклюзив, я не чекав цього. Я трепетом, як кажуть, відношуся до цього всього, але дуже велике спасибі. І ще хочу одну поправку зробити. У нас на фестивалі дуже велика делегація столиці нашої країни, міста Києва, на чолі із пані Ковту. Я дуже радий її тут привітати. Пана Мацієвського нема, але тут є пан Челак і інші кияни. Кияни, я вас вітаю. Вибачте, що я не сказав при відкритті цього всього. Ну і хай нам всім щастить. Дякую, дорогенькі. Як буде солома, не буде ні дома, а як буде сіно, можеш прийти сміло, а як буде сіно, можеш прийти сміло, долина, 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 то не дівка, що немає линя. Цілувала бився, оженя серце болить, за милим шугайком, що до мене ходить, за милим шугайком, що до мене ходить, долина, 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 то не дівка, що немає линя. Бодай бити Іванку, моє було, скільки моє личко коло твого було, скільки моє личко коло твого було, долина, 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 то милий, чого дівка лишила, то милий, що дівка лишила. Далась мне мамочка салі за дубину, далась мне мамочко салі за дубину, вже б не ходила, вже б не ходила до тя на гостину, вже б не ходила, вже б не ходила до тя на гостину. Далась мне мамочко, як дала, так дала. Далась мне мамочко, як дала, так дала. Як би конопельку, як би конопельку до молока пхала. Як би конопельку, як би конопельку до молока пхала. А я із дубину здалека обійду, а я із дубину здалека обійду. А до тя, мамочко, а до тя, мамочко, на гостину прийду. А до тя, мамочко, а до тя, мамочко, на гостину прийду. Дякуємо. А зараз всі разом тиха вода.
вода, та й лем на Бескиді. Давно, давно я не була з милим на бесіді. Рада би я ту водицю пити, рада би я з милим говорити. Рада би я ту водицю пити, рада би я з милим говорити. Казав милий, що мене попросить, як на горі пшеницю покосить. Він покосив, вже й осінь минає, вінця женить, бере другу, а мене лишає. Він покосив, вже й осінь минає, вінця женить, бере другу, а мене лишає. Подайте мені, миленький, досі закололо, що так твоє вірне серце за мене забуло. Не забув я, лиш собі думаю, десь з тобою говорити маю. Не забув я, лиш собі думаю, десь з тобою говорити маю. Нерви милий, солодкі малини, та й не люби зразу три дівчини. Три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада. Три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада. Три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада. Три дівчини, то велика зрада. Одна плаче, друга скаче, третя тому рада. Ми раді вітати вас всіх на нашій гостині Великоберезнянській землі. Сьогодні свято особливе, бо нині святкують тут люди, які гордо іменують себе лемками. Із часів Київської Русі та до наших днів веде свою історію наш славний рід від білих хорватів і до лемків. І хоч ми живемо в різних куточках планети Земля, але переможно, як гімн нашої спільноти, лунає по світу із уст сотень тисяч людей прекрасне слово «лем». А зараз від лемків міста Калуш Івано-Франківської області до слова запрошується голова міського товариства Калушської міської громадської організації Всеукраїнського товариства Лемківщина Федір Іванович Лабик. Шановні присутні, Всеукраїнське товариство Лемківщина, Світова Федерація Лемківських об'єднань понесли велику втрату. 13 липня пішов із життя великий діяч лемківського руху Марканич Юрій Павлович. Я прошу встати і вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.
Дякую. Прошу сідати. Шановні пані і панове, вас гнецька витат Лемківський народний фольклорно-етнографічний ансамбль пісні і танцю «Студенька», місто Калуш. Художній керівник Нагловський Володимир Петрович. Тот колектив був створений в 1992 році, в тім році йому ще сповнює 20 років. «Студенька» – оригінальний колектив. Перша оригінальність є в тім, що то та жіноча одіж, кабати, запаски, оплічата, горсети, гальони, пацюрки, чепці, баршанки, хущата мають велике значення і вартість, бо несуть їх мам і бабусь, деколи речі мають близько 100 років і веце. Жіноча одіж нам нагадує рідну і дорогу Лемківщину. То є наша краса, гонір і втіха. Друга оригінальність є в тім, що ми співаємо на чистій лемківській бесіді, як тепер повідають на лемківському діалекті, без композиторської обробки, а так, як співав лемківський нарід на Лемківщині. Та це ж ніч не буду вам повідати за студентку, але вас щирі і красні прошу доброжичливо і справедливо нас вислухати і оцінити. Дякую за сьогодні вислухали і від імені того колективу низько ще перед вами кланяємо. Перша співанка «Дай нам, Боже, добрий час». Як я щось заспівам трьома голосами, один піде верхом, а два долинами. Солістка Лагойда Ольга. Yeah.
і дихали гори, покрите туманом, і співали пташки, настав новий день. Але що то таке, що нігде не видно, що без комина ішов білий дим? Це статні газдині нараз так заспали, що не розпалюють ще в пецах своїх. Не є там нікого в селі під мережку, шибких веселили у далекий світ. Двері отворені, вітер нема рипать, тільки по обістю ходить чорний кіт. Боже, Боже милий, що ще таке стало? Чим ще так провинен наш лемківський люд? Вже зелені свята красний юж настали, в замаєнних товарняках, де се їх везуть. Дякувати Богу, жимсой сущик вивіз, казали так дідо в тот барстяжкий час. Сущик ще не змістив двері товарняка, зостав у горлицях, як пам'ятний знак. Поля, ліси, гори швидко там лишили, дерев'яну хижу, церкву і цвинтар. Лемжали з особом велику надію, že ся іще вернуть доколи назад. Не вернули назад, хоч плакали очі, краяв серце ножом невимовний жаль. Внукам позостало швидко то шпіванка, в словах і у казках юж на вічний час. І вертаме ми юж, кожний рік до тебе, рідна Лемківщина, як пам'ять у вас. Кланямося низько, хрестам і могилам, і глядаме місця, де жив дідо наш, де стояла хижа, там росне коприва, де була студентка, там лем'ями знак. Остатки камінної дідової певниці, як на святе місце іду я щораз. Там і так мило, там і так радісно, знам шитки села, зайду я до них, стежки і потічки, струги в чистих водах, вилікують завше от хворів земних. І предвічні ліси, буки і ялини радоня витають, зостань ту у нас, та мені юж стала рідна Україна. І вертам я домів, як перелітний птах. Соліст Іван Дзямба. А в наш
запорядниці вам заспівають «До нас, хлопці, до нас». Браво! Ліші придорожі. Світ місяцю з вечора до рана, бо я не мам спання. Мила моя, смутна моя чека, по самого рана. От морі мила околечко, і ще раз притулю своє личко. Почекай я, два цілих рочки, моя країнечко. От морі мила околечко, і ще раз притулю своє личко. Почекай я, два цілих рочки, моя країнечко. Камератя рушають в дорогу, і я мушу йти. Тяжко іща з милом розлучити. Про мене ще, мамо, не старайте, лемі на милу позірдайте. Я вам з війни не листок напишу, мов річа майте. Мила
час зламалася і видавав, вже ви за мною довго не чекав. Дякую ті, мила, що ви знала, ти так про мене була стара. Teraz люблю 3 роки молодшу, кота моя права. Дякую ті, мила, що ви знала, ти так про мене була стара. Teraz люблю 3 роки молодшу, кота моя права. Кота моя права. Верше, мій верше. Моя Лемківщина, Лемки, браття Лемки, жні з нами зробили, за нащадких Лемків з Карпат веселили, з Карпат веселили та по цілім світі, тепер нам трудні з кожним видіти. Розійшли з наша, як пташечки з гнізда, ну ще не зійдемо до купочки нигда. Наша Лемківщина лісом заростає, ніхто тім не зна, гебель панді знає, ніхто тім не зна і не хоче знати, доки Лемківщина буде заростати. Заросли нам стежки густими лісами, кабель не ходили босима ногами, кабель не ходили, більше не будемо, доти Лемківщину ми ще не вернемо, ой, ми ще не вернемо. Ой, вершені, Управлінням культури Закарпатської обласної державної адміністрації оголошується подяка Лемківському народному самодіяльно-культурно-етнографічному ансамблю пісні і танцю «Студенька», місто Калуш, керівник Володимир Петрович Нагловський. А зараз на сцену запрошується голова Львівського обласного товариства Лемківщина Степан Майкович. Шановна українська громада, шановні лемки етнічної землі Лемківщини, шановні українці, пані і панове, дозвольте вас від Львівської обласної організації Лемківщина, від тисяч лемків депортованих, які оказалися на Львівщині, від всеукраїнського товариства пана Венгеновича,
Всесвітньої Федерації Українських Лемківських об'єднань і голови, яка була вибрана тільки в травні місті Софії Федини, привітати вас з святом лемківської культури, лемківської ватри в Закарпатті. Побажати вам успіхів, щоб, значить, ця ваша традиція, яка вже проходить третій раз, знайшла тут постійну прописку. Лемки по цілому світі розкидані волею двох комуністичних режимів Польщі і Союзу. В 1944 році почалася депортація всіх українців з Польщі. В цьому році минає 65 років завершального етапу так названої операції «Вісла». Але лемки, які живуть по цілому світі, свою культуру, мову, традицію пам'ятають і будуть пам'ятати. Через тиждень в Польщі буде проведена 30-та лемківська ватра в Ждині. 3-4 серпня 14-та лемківська ватра в Монастириська. У Луганській області проходить ватра. 1 травня була проведена ватра в Полтавській області. В вересні місяці буде проведена в городку Львівської області. Лемки дають про себе знати. І ви повинні пам'ятати, що лемки – це є сама західніша гілка українського народу. І незважаючи на всі спроби, і навіть тепер, ви пам'ятаєте, буквально 3 липня був підписаний, прийнятий так самозвісний закон про мову. Але ми повинні зрозуміти, і я вас прошу, ми повинні все зробити, щоб ця саваністична кліка, яка хоче погубити українську мову, не знайшла підтримки. Хай живуть лемки, хай живуть українці. Слава вам! Дякую! Життя в кожному русі, в кожному подиху, то є лемківська натура. Пісня «Солов'їна» у виконанні учасниці шоу «Голос країни» Мирослави Копенець. Ой, співаю, співаночки, весело, весело. Чути мої співаночки на трітьоє село. Чути мої співаночки на трітьоє село. Гей, гудак заусляє, я співати люблю. Аж ми сюди, любка, не є, я ся не загублю. Аж ми сюди, любка, не є, я ся не загублю. Сидить Василько, Ясилько, равки годує. Дай му, Боже, здоров'ячка, як файно цілює. Дай му, Боже, здоров'ячка, як файно цілює. Сидить Юра коло мура, а я коло нього. Дай му, Боже, здоров'ячка, пішла б за нього. Який то Юра файний, пішла б за нього. А я собі заспівала, бо я дяку мала. Хоть би стеня попросили, ще б їм заспівала. Хоть би стеня попросили, ще б їм заспівала. Ей, понад плаєм, плаєм, жену вісі крає, співом своїм звучним, полонину звеселяю. Я із верховини вітрик
Закарпатської обласної державної адміністрації оголошує подяку Мирославі Копенець, солістці за участь у 3-му обласному фестивалі «Лемківська ватра». Село Худлєво, що на Ужгородщині, славиться розкішними мисливськими угіддями, мальовничою природою, а надто чарівними голосами місцевих вокалістів. Підтвердженням цьому є вокальне тріо «Голоси» Будинку культури села Худлєво. Керівник Віра Сентипал. Зустрічайте! Добрий день! Поздравляємо вас з святом! Бажаємо вам здоров'ячка і приїжджайте до нас у Худлєво. Співаємо разом з нами в'язанка закарпатських народних пісень. Тому ну так трошки вверх ручки, похлопали. Веселіше, веселіше разом з нами. Танцюємо і співаємо. Я! Червона грала мутна, мила моя чорна смутна, я не смутна, але сердита, через тебе зночі бита, я не смутна, але сердита, через тебе зночі бита, була мене мамка зночі, зеленкові чорні очі. Ще казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ще казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Яху! Іванку, з того боку яку, з того боку яку. Пішла бим до тебе, пішла бим до тебе, взяла вода лавку. Пішла бим до тебе, пішла бим до тебе, взяла вода лавку. Лавочка тоненька, вода студененька, а я молоденька. Одна село мети, одна село мети, жаль мися втопити. Одна село мети, одна село мети, жаль мися втопити. Ой, летіли гусольки, низько понад стріхи. Ой, лем'єден парубок, роби з мене сміхи. Не за то він робить, же не файна дівка. Ой, лем за то він робить, же му не правилька. Не за то він робить, же не файна дівка. Ой, не за то він робить, же буде правилька. Говорить Івано-Франківськ. Шановні слухачі, починаємо передачу лемківським говірком, українцям з Лемківщини і лемкам з України. Лише сюди, Лем тут. Лем застудя радіо Руської бурси. Лем ФМ.
Is this English radio station? Nie. Polskie radio? Nie. Ruskie radio? Nie. Ukraińskie radio? Nie. Wow. LEM FM.